Сорокаріччя дихає в обличчя. Кому кричить на той бік у заріччя веселий перевізник Харитон? А ми завмерли на краю сторіччя. Невже до нас звучить ця форма клична, цей кепський жарт, цей фамільярний тон? Та нам же ще до Відня й до Берліна, але вода вдаряє під коліна, і громісткою робиться хода, і не спасуть вже й наше покоління всі мантри, заклинання й моління, всі бубабу й шабадабада. Це лише антракт, ще буде друга дія, це наша ля дівіна комедія. Комедія, хіба ж не дивина, останній чар повернутого змія, що більше важить не сама подія, а почуття, що збуджує вона. Nel mezzo del cammin di nostra vita, душа яріє смутком оповита, ярій душе, ярій та не ридай, твій розпач марний, перспектива світла, коли ж розпука у тобі розквітла, продай себе або в оренду здай. Середній вік, часи середньовіччя. Ми досягли їх трохи навіть швидше, ніж планували в золоті роки. Підсунулись в притул, куди вже ближче, та в дзеркалі не втопиться обличчя і не почнеться відлік навпаки.